Захворюваність по Тернопільській області за останній тиждень мала динаміку до зростання. І в цілому по області вона зросла на 4,1% порівняно до попереднього тижня. В абсолютних цифрах це виглядає так: зареєстровано 4355 випадків. У самому Тернополі показник захворюваності за тиждень зріс майже на 9%, а це понад 1500 хворих. Та незважаючи на це, він на території області знаходиться значно нижче порогового. Така передепідемічна ситуація повністю відповідає порі року, кажуть лікарі. Серед тих, хто захворів на грип, найбільше дітей. Проте школи на карантин не закриватимуть, а медики радять проводити профілактичні заходи для попередження не лише захворюваності на грип, а й цілого комплексу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Важливим для профілактики захворювань серед дітей в плані харчування це збагачення продуктів вітаміном С, і це передбачено законодавством. Обов'язкове провітрювання всіх класних приміщень в перервах між уроками. Обов'язкове вологе прибирання кожної перерви всіх приміщень. Обов'язковий огляд і недопущення як персоналу шкіл, так і дітей з ознаками гострих респіраторних вірусних захворювань. Грип передусім небезпечний ускладненнями. Серед них – пневмонія, яка розвивається дуже швидко. Найефективніший спосіб не захворіти – зробити щеплення.